У дворі четвертого будинку на вулиці Протасевича на траві ще лежать коробки та банки. Ці та інші особисті речі сьогодні летіли з 6-го поверху багатоповерхівки. Мешканець будинку замкнувся у квартирі та погрожував підірватися. Налякані сусіди ж викликали поліцію. Прибуло два наряди патрульної поліції, потім додатково ще один. Чоловік себе подав неадекватно, агресивно, кричав, сказав, що відкриє газ. Було чути запах газу в під'їзді. Було викликано газову службу, також було викликано працівників ДСНС, швидку допомогу. Мешканців з будинку евакуювали, газ відключили. Зі слів очевидців, чоловік того ж дня ще кидався з ножем на людей. А на автівці Сергія залишився слід від удару. В той момент підбіг до мене цей чоловік. На ходу. Машина їхала, він з розгону гепнув кінжалом своїм по крищі, мисливським ножем. І все. Ми втікли від нього. Сусіди ж розповідають, що чоловік проходить лікування та проживає у квартирі сам. Подібні вчинки робить не вперше. В ліфт заходив з якоюсь там жіночкою літньою і починав кричати на все горло. Поки їхав ліфт, він кричав, пищав, так як несамовитий. Жінка натерпілася. А ще було випадок, я згадав, ще він жінку душив з нашого під'їзду. Я тільки не скажу вже хто, бо то вже давно було. Він їй приклав руку на горло, стиснув і казав, повторюй за мною. Було прийнято рішення зламати двері квартири, те, як він загрожував, згідно закону про національну поліцію, собі оточуючим, щоб зірве, на дай Бог, щоб не зірвав будинок, було прийнято рішення його затримати. Після чого працівникам ДСНС було вирізано двері, проникли працівники патрульної поліції, затримав дану особу. Зараз на даний момент працюють з ним медики.